У Черкасах процвітав підпільний наркотичний бізнес. Під вивіскою охолоджувальних напоїв у одному з кіосків міста продавали незаконні препарати. У день таке підприємництво приносило тисячний дохід. Як спіймали злочинців, розповість Яна Федоровська. Кіоск на Зеленій розташований поряд з навчальним закладом, але пристанищем став для нарколюбителів. Сюди вони бігали за дивокуривом. Ліквідовано діяльність з продажу спайсів, порошкоподібної суміші для куріння, яка містить в своєму складі наркотичний засіб синтетичного походження АБД-Чмінака. Про підпільний бізнес правоохоронці дізнались через інтернет. Реклама такого товару здійснювалася через мережу інтернет, де в соціальних мережах особам пропонували спробувати, так би мовити, суміш для куріння, яка викликає почуття радості. І охочим вказувалося місце, де можна придбати такі речовини, називаючи адресу розташованого кіоску. А від кого ти знав? Подруга. А друга? Угу. А що він друг розказував? Ну, сказав, що тут краще, що пас, я їм говорив. За продажем наркотиків затримали 21-річну дівчину, раніше судиму за крадіжку. Запакований та розфасований товар їй доставляв кур'єр. Тому божиця затримана не знала, що в пакетах. Ну, мальчик той, що там працював, він приносив, по почті переслав. Мені розказала, що одні пакетики по 100 гривень продавати, а другі по 200 гривень. Ну, ти конкретно знала, що там знаходиться? Ну, сказали, курительні смісі для кальян. За день наркоторговці заробляли до 7 тисяч гривень. Гроші продавчині надсилала на картку невідомій особі. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Нині шукають причетних до наркозбуту. Загрожує наркобізнесменам до 8 років за ґратами. Яна Федоровська, Віка, новини.